Історія – надзвичайно захоплююча наука. Але в її аналах зберігаються не тільки відомості про давно минуле. Ще вчора якась подія була актуальною, а сьогодні вона вже є здобутком історії. Останній сюжет нашої сьогоднішньої передачі ми присвятили Міжнародному кінофестивалю «Молодість», який нещодавно відбувся в Києві. Мабуть, людство так ніколи і не дасть більш-менш точного визначення феномену кіно. Поет скаже, що це друга реальність, а інформатик зверне увагу на систему особливої передачі інформації. Вона побудована на сприйнятті зорових образів і формуванні панорамної картини світу. Звичайно, ми не будемо настільки категоричними, щоб підписатись під відомими словами. За всіх мистецтв для нас найважливішим є кіно. Але те, що кінематограф – це важлива складова інформаційної культури нації, безумовно є правдою. Нещодавно в Києві закінчився 26-й міжнародний кінофестиваль «Молодість». Серед десятків іноземних учасників свою картину презентували і болгарські режисери. І хоча жодного призу болгарська кінострічка не вибрала, фільм відомого режисера Ілія Костова «Трака-трак» запам'ятався якимось особливим сполученням традицій класичного кінематографа та експерименту з кольорами, звуками та символами європейського кіно ХХ століття. Сам же режисер в інтерв'ю нашій програмі сказав: «Це досить престижний фестиваль для молодого кіно, і я приємно вражений якістю більшості фільмів, які тут демонструються. Саме на таких фестивалях людина може скласти точне враження про напрямки сучасного кінематографу». Нові підходи аматорського та студентського кіномистецтва полягають сьогодні не у використанні особливих спецефектів або комп'ютерної анімації. Київський фестиваль розкрив, що у молодому кіно скоріше превалює вільна імпровізація образів, асоціацій, ідей. А будь-яка мистецька імпровізація під силу тільки справді мистецькому інтелектові. Пірнаючи у чисту мистецьку режисуру, операторський смак та нестандартну драматургію, розумієш, що справжні кінотвори можливо створити і без допомоги комп'ютера. Примітно, що творче журі, яке складалося з митців України, Швейцарії, Португалії, заохотили преміями саме стрічки, які за технологічними рішеннями не були серед провідних. Чому? Мабуть, тому що рівень естетики в кіномистецтві визначається насамперед внутрішнім світом режисера. Нами було помічено, що окремі кіноаматори навіть свідомо уникають комп'ютерної техніки у своїй творчій роботі. Що це, архаїзм чи мінімалізм? Серед них справжньою сенсацією стала стрічка «35 проти 1» ірландського режисера Деміана О'Донела. Нам же залишається тільки пошкодувати, що альтернативне кіно, в тому числі і болгарське, і надалі обходить наші екрани 10-ю дорогою. Ті сплески барв незвичних сюжетів і цілих напрямків європейського кіно заховані від нас за широкою спиною шервжитку від Голлівуду. Інтелект же і прагматичний, і творчий не переносить банальності, якою б вишиканою вона не була. Хоч би ще все красачий, вже я.